На ручниках, расшитых васильками, славляем працем у людей, а песней звонкой, песней славной витаем дорогих гостей. Хлебом, солью мы вас устракаем на Валишанской родной земли. Счастья, радости всем вам жадаем, каб здоровыми долго жили. Все, что маем для вас, мы покажем. Поглядите, як мы тут живем. Запрошаем мы вас, запрошаем. Коли ласка захоте наш дом. Запрошаем мы вас, запрошаем. Коли ласка захоте наш дом. Ой, дякую. Ой, чия ж то матинка, та в цих улочках ходить, по цих улочках ходить, на сусідочок прось. Сусідочки мої, доходите до мене, до моєму дитяту корова я згибати. Ідемо, заходьмо, заходьмо в хату, заходьте. Сусідочки, коровайнички, заходьте, будемо коровая розчиняти для моєго дитята. Давайте, заходьмо. Заходимо, заходимо. Веселей, веселей, давайте, ставте на стол, щоб ви поприносили. О, виносим діжу. Давай, мати, давай, виносим діжу. Розчиняти коровая будемо, дівчата. Давайте. Так. Гости созвані, сусіди запрохані, благословите коровай розчиніти. Богом благословим. Другим разом. Богом благословим. Третім разом. Богом благословим. Спасибо за благословення. Давай, хрещонка, давай, будемо розчиняти. Ходила к Дунаю, там місце знаю, де воду брати, коровай розчиняти. Де воду брати, коровай розчиняти. Та не треба в його цукор же шкодувати. Покладемо яйця. Ідете, дівчата, не спішите. Покладемо яйця. Покладемо масло, коб у наших діток була доля щасна. Да не сипмо солі, не солім їх долі. Давай, хрещонка, закачвай рукави, будеш розчиняти коровая. Ой, вечор, вечор, коровай не печо. А у нашої олечки, а у нашої олечки, да розумна матенька. Ой, як розвернеться, ой, як розвернеться, коровай спечеться. Месі, месі, давай, хрещона. Да месіте довго, да месіте добре, коровай, щоб подрож, щастя молодим принес. Коровай, щоб подрож, щастя молодим принес. Ой, добре ви мислюй, добре, покажи, добре. Покажи, які... Добре месю, я хрещона, я дужна месіття не мати. Коровая гібалі, коровая гібалі, молодим долі желалі, а у Бога просили. Дивися, мати, пич, може, кажу, вже пора, пора коровая сажати. О, побач, як хороше, нагорила пич, а ще ж вигребу, вигребу.
На тобі ще солі посип, як трещить, значить коровая можна саджати. Давай попробуй. О, як добре пічна горіла. Ой, добре, дівчата, добре. Ну, слава Богу. Слава Богу. Аня, йди по капусту. Йди по капусту. Ходила в капусту, лістя ломати, його положимо ми на лопату. Його положимо ми на лопату. Положим лістя ми на лопату, корова й будемо пересаджати. Корова й будемо пересаджати. Давайте ще украсимо. Давайте, дівчата, украсимо коровай. Держи, ну, мати. Аня, красимо, бери. Красимо. Бери, Аня, бери. О! Листики посадити дубові, да. Щоб наші дітки були здорові, як дуби. І ще помазати треба яєчком. Давай. Але паперинка є. Ой, хороший буде, хороший. Так, поможи, бачиш? Ой, хороший буде. О, благослови, Господі, поможи нам, Боженько. І хороша я, і пригожа я у пецажа. А корованічки мийте ручки, да на вішеньки єте, щоб вішеньки да родилися, наші діти любилися. Не за годину, не за другою, корова й згибалі, плати не малі. Корова й згибалі, плати не малі. Треба вам сором хоч крохи мати, нам за роботу гарелки дати. Нам за роботу гарелки дати. Ой, корованнички, да за стол садітеся, що нам Бог послав, тим і живетеся. Наливай, да давай ти музика, грай тут нам, грай тут нам, грай. Ой, дякую, коровайнички, що прийшли до мене в хату, да спекли ж коровая моєму дитяту. Ой, жоночки, сусідочки, побачте, якого коровая моє коровайниці спекли. Да побачте, якого да хорошого, да побачте, о, який хороший коровай. Да й галушки ж спекли деткам, деткам. Роздайте, буду роздавати. Роздаваєте її. Наброд кой тоби. О, нате. О, бачите, який вкусний є. Хватить усім, хватить. Коровайнички п'яні, коровайнички п'яні, все тісто покрали. Хто в мех, хто в кишеню, хто в мех, хто в кишеню, деткам на вечеру. Ой, пойду я до сусідочки огнем, дай подорозі
слови полі, в полі два дубочки, вони похилились низько над водою, да, ей, доля, доля. Вони похилились низько над водою, вони говорили самі між собою, да, ей, доля, доля. Вони говорили самі між собою, трудно жити, та й не жона тому, да, ей, доля, доля. Щипаю вишеньок я.
приехав, миленький, я не чула.